Історичні вибори в Туреччині. Вперше за 20 років президентом України може стати не Реджеп Ердоган. Він так і не зміг здобути переконливу перемогу в першому турі. А розрив з опозиційним кандидатом Кемалем Кылычдароглу становить менше, ніж 5% голосів. І це означає, що в країні відбудеться другий тур виборів. Більше про ситуацію розпитаємо в ефірі ТСН в кореспондентки «Українформу» в Туреччині Ольги Будник. Ольго, вітаю. Яка реакція на результати першого туру виборів і коли чекати другого? Вітаю, студія. Зараз ми чекаємо на офіційне оприлюднення результатів. Нещодавно виступив глава Вищої виборчої комісії, повідомив про те, що залишаються невідкритими кілька десятків виборчих скринь. Також ще є нерозкриті урни для голосування, які приїхали з зарубіжних дільниць. Їх відкриють, порахують результати та повідомлять про них громадськості. На даний момент пораховано 99,4 виборчих бюлетнів, 49,4 голосів віддали за діючого президента Ердогана, 45 – за лідера опозиції Кылычдароглу. Третій кандидат Сінан-Оан має 5,2% голосів. Такий приблизно результат тримається вже кілька годин поспіль. По цифрах ви бачите, що теоретично ще можлива перемога Ердогана в першому турі. Фактично вже йде мова про другий тур, і він відбудеться 28 травня. Як і сам виборчий день, так і ніч підрахунку голосів минули спокійно, без особливих інцидентів. Загалом на виборчих дільницях було двоє випадки смерті людей, але вони не пов'язані з політичним пристоянням, це були серцеві напади. І зараз обидві сторони, і влада, і опозиція, закликають своїх представників поважати право на волевиявлення, але при цьому кожна з політичних сил називає себе провідником та захисником демократії та прозорості виборів в країні. Але скажу, що ситуація доволі таки напружена. Студія? Дякую вам за ці подробиці. Кореспондентка «Українформу» в Туреччині Ольга Будник на зв'язку зі студією ТСН про перший тур президентських виборів в цій країні, де чинному президенту Ердогану не вдалося досягнути перемоги впевненої над суперником, а вже буде другий тур голосування.